Робота над розробкою стратегії розвитку Білої Церкви до 2032 року триває. Все більше мешканців міста долучається до діалогу та роботи, яку декілька тижнів тому розпочала громадська спілка «Нова Біла Церква». Цього разу голова спілки Павло Козирєв зустрічався із ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Ми зараз на стадії збору не тільки статистики, да? Ми в першу чергу збираємо думки людей. Ми розмовляємо з громадою, беремо їх бачення, як живе громада зараз, проблематику. І дійсно, крім суто чорнобильських питань, містяни підняли низку інших. Турбує мешканців і екологія, і пасажирські перевезення та стан інфраструктури. Акцентують увагу і на бездіяльності органів місцевого самоврядування. Кажуть, влада давно забула дорогу від обіцянок до дій. Учасники зустрічі долучаються до написання стратегії, адже певні, таким чином зможуть допомогти місту стати кращим. Ми хочемо, щоб нас тут, щоб місто було гарне, сучасне, щоб все там було до ладу. Ми надіємося, що буде все добре. Тому ми і тут. Голова громадської спілки Павло Козирєв зазначає, в ході зустрічі прослідковується незмінна тенденція, яка, тим не менш, зможе привести громаду до позитивних результатів. Будь-яка можливість висловити людям проблеми призводить до, ну, з одного боку, до того, хто прийшов до них, значить, це напруження, тому що люди досить емоційно висловлюють все, що накопичилось. Але з іншого боку, потім розмова завжди переходить в русло конструктивне, тому що всі хочуть жити краще. Якщо відкривається можливість щось змінювати, безумовно, люди це підтримують. Тим часом робота триває. Вже навесні перші напрацювання та основні вектори, що задала громада, будуть визначені. Всі вони ляжуть в основу стратегії розвитку Білої Церкви – дієвого інструменту поліпшення і міста, і життя білоцерківців в ньому.